Вітаю! З вами Віталій Гарнов, і це головні новини країни за четвер, 30 липня. В Україні знову зростає кількість хворих на коронавірус. Станом на ранок четверга зафіксовано антирекорд – 1197 нових випадків. Серед основних причин більш активного поширення епідемії міністр охорони здоров'я Максим Степанов назвав проведення богослужінь та переміщення людей у зв'язку з відпочинком. Нагадаю, з 1 серпня країну поділять на 4 зони щодо рівня розповсюдження вірусу – зелену, жовту, помаранчеву та червону. Відповідне зонування затвердять у п'ятницю, поки 12 областей та Київ мають показники, які не дозволяють послаблення карантину. Перший президент України Леонід Кравчук погодився очолити тристоронню контактну групу. Цитата. «Якщо я зможу щось зробити, щоб пришвидшити мир на Донбасі, робитиму це до останнього подиху», – заявив Кравчук. За його словами, нормандська зустріч відбулася завдяки наполегливості та політичній волі президента Володимира Зеленського. Від нього, власне, і залежало, хто саме очолить українську сторону. Нагадаю, другий президент України Леонід Кучма пішов з посади 28 липня. Служба безпеки України ініціює процес екстрадиції бойовиків військового формування «Вагнер». Для цього в СБУ звернуться до Офісу Генпрокурора та МЗС. Нагадаю, в ніч на середу в Білорусі затримали декілька десятків найманців під Мінськом. У зв'язку з цим в країні скликали надзвичайну нараду на чолі з президентом Олександром Лукашенком. Згодом стало відомо, що це вагнерівці, в тому числі і ті, що воювали проти Збройних сил України на Донбасі. Продаж заморожених в'язниць у Мін'юсті планують розпочати цього літа. Про це повідомив очільник відомства Денис Малюська. За його словами, після надходження коштів від продажу розпочнеться проєктування та будівництво нових. Насамперед, мова йде про Львів та Київ. Також міністр додав, що експериментальний проєкт щодо запровадження платних камер у СІЗО працює успішно. Вони функціонують у 19 слідчих ізоляторах, найбільш успішний серед них – київський, де вже заробили 248 тисяч гривень. Платну камеру в одеському СІЗО відкриють 1 серпня. Це були головні новини країни. До побачення!